в такой ситуации, на самом деле, вы дипломат, и вы там, как кандидат в президенты, тоже это внешняя политика, это вообще главное, о чем должен говорить там и президент делать, а кандидат точно говорить об этом должен. Вот у нас не любят об этом говорить почему-то. У нас кандидаты в президенты все говорят одно и то же, обычно про внутренние какие-то дела, но рядом с нашим домом носится такой человек с канистрой, который поливает наш дом бензином и хочет поджечь. Да? Не замечать этого странно. Вот что сейчас происходит вокруг Украины? Вот, пожалуйста, пример с Северным потоком. Во что это может вылиться дальше? О том, что говорили в Беларуси и так далее. Вот ваш прогноз и что з цим делать? Ну, ситуація виглядає як? Якщо зараз в Європі не зміниться поведінка Німеччини, то це означає, що Донбас буде розростатися спочатку на Центральну Європу, потім він накриє весь євразійський континент. Насправді, Північний потік-2 – це як наркотична голка, яку загонять в Європу. А Росія використовує декілька речей. Перше – це загнати туди енергоресурси і диктувати умови, що було, власне, через що Україна пройшла. Друге – це корупційні схеми. На сьогоднішній день ми не знайдемо високого чиновника європейського, який би не був в наглядовій раді транснаціональної компанії, в якій є російський капітал. Ну, всі ж знають, що навіть у Мінському процесі сидять люди з ОБСЄ, які в наглядових радах російських компаній. Они, мне кажется, сразу, вот как только посты покидают, сразу в «Газпром» устраиваются. Да. Прям вот из двери в дверь. На цей комплекс Шрёдера, який пережила Німеччина, це просто вершина айсберга. Насправді взяти міністрів, керівників регіонів, німецьких, австрійських, це скрізь присутньо. В Італії, особливо в Німеччині. Тобто банальний подкуп іде такий, да? Елементарний, банальний підкуп. Більше того, якщо ми порівняємо об'єкти власності Російської імперії і нинішньої Росії, фактично Росія відновила вплив в Європі через майно, через транснаціональні компанії, через національний капітал. І третій напрямок – це партії. Я дуже добре пам'ятаю, 5 років назад на ефірі одного з каналів я розказую, що є така альтернатива до Німеччини. Для Німеччини, яка кожної неділі в Гамбурзі проводить заходи. Я вам гарантую, що вони набирають обороти. От зараз уже Макрон каже, що жовті жилети організовані Росією. Ну, хто не знає в Німеччині, що альтернатива для Німеччини фінансується Росією? Це знають всі. І якби Меркель бажала вплинути на ситуацію і не обнімалася із Путіним, все це було швидко прикрито. Тому що перевалочним пунктом є Прага, де існує чеський банк, російський, по суті, банк, який фінансує французьких праворадикалів, італійських лівих, іспанських, скандинавських. Більше того, ліві Великобританії фінансуються так само Росією. Чому на сьогоднішній день британці так зреагували? Тому що тема з отруєнням розкрила насправді карти. І вони мусили піднімати це питання, вони мусили себе захищати. Які є ліки, щоб це лікувати? Перше, найбільше цю загрозу розуміє країни Центральної Європи. Ну, да. Перше, що треба зробити, це об'єднатися цим країнам. Яким конкретно перечислити? Я маю на увазі, так якщо взяти Естонію, Литву, Латвію, Польщу, Угорщину, Румунію, Болгарію, тому що ці країни на собі перенесли все це. Угорщина вже об'єдналася, але не з нами. Очевидно, що коли я це кажу, я розумію прекрасно, що сьогодні створення такого блоку безпекового, це в тому числі є спосіб лікування таких країн, як Угорщина. Тому що Орбан, зв'язавши себе з праворадикалами на початку відновлення своєї кар'єри, він фактично продав свою душу Москві. Точно так. І з інструментом впливу так само є вуглеводні. Ну, всі прекрасно знають, що за останні роки найчастіше вугілля з Донбасу знаходили в Угорщині. Тому ось вам навіть крайній приклад того, коли накладено ембарго, коли заборони всі, а Угорщина продовжує тримати по контрабандній схемі донбаське вугілля з окупованої зони. Це перший інструмент і другий. Очевидно, що між блоком цих країн, який складе свого роду безпековий пояс,
І НАТО мають бути розподілені функції. НАТО не може на сьогоднішній день забезпечити гарантії центральноєвропейських країн. Навчання 17-18 року показали колосальні проблеми з цими країнами. Ключовою проблемою і диркою в європейській безпеці є Білорусь. Це, по суті, плацдарм. Причому навчання «Захід-2018» вони чітко показали, як Росія планує наносити удар. Они вообще ничего не скрывают. Вот если смотреть за действиями россиян... Айдар, справа в тому, що насправді, от якщо це викласти і подивитися на цього не рожевими окулярами, а просто так чесно глянуть, то на всіх цих навчаннях пророблялися напад на Гданськ, на північ для того, щоб відрізати цю частину, і на південь на Україну. Це ж пророблялося. На сьогоднішній день відбувається будівництво комунікацій по території Білорусі. І в одному напрямку, і в другому. Більше того, будівництво атомної станції на північі Білорусі, воно спрямовано якраз для того, щоб здійснювати далі економічний тиск і вплив на цю північну частину Європи. Тобто, насправді, той, хто хоче бачить, той все це бачить. Сама система газопроводів напічкана колосальною розвідувальною технікою. Вона сканує, по суті, об'єм м'яча футбольного. Зафіксувати може, що це об'єкт, якого він призначений і так далі. І все це вторгається в систему Європи. Це ж саме робиться і по турецькому напрямку, на Балкани і так далі. Фахівці це описали не один раз, це вже не один раз сказано. На столах у керівництва європейського це лежить. Більше того, і Меркель, і лідери європейські сьогодні на російських сковороді печуться. Залишилось тільки знайти спосіб, як їх привести в пам'ять. Якщо вони до тями прийдуть і вдасться створити свого роду антипутінський блок, тому що Росії можуть протистояти тільки блок країн. Ну, це теж прописну істину, про що писав класик. Франція, Німеччина, Польща, Україна. Ось блок.